Назву російської приватної військової компанії «Вагнер» знає вже весь світ. Ця приватна армія постійно з'являється у військових конфліктах, які підтримує Путін. Сирія, Судан, Лівія і, звісно, Україна. І хоча про саму групу вагнерівців відомо всім, методи їх роботи стали відомі лише нещодавно. Гори трупів та злочини проти людства – це фірмовий почерк російських найманців. Вдома нічого не лишилося, вони викрали навіть моє ліжко. Як мені тепер жити? З 2013 року у Центральноафриканській республіці триває збройний конфлікт між повстанцями і місцевою владою. Запорукою переваги влади і нічним жахом місцевих виступають безпринципні російські найманці. Не зря непосредственно настільки неблагополучно і настільки остервенело мировоззренчество. Прослойку общества принимают вредные ЧВК «Вагнер», поскольку они способны выполнять самые, ну скажем так, нечеловеческие задания. Здавалося б, що може бути гірше, ніж війна? Втрата родини чи от власної домівки? Може, потрапляння до рук російських солдат фортуни. Нам прекрасно звістен случай, коли найомники ЧВК «Вагнер» відрізали голову одному із сирійців, якого взяли в плен. Предварительно його перед цим питали. Французький інформаційний портал RFI опублікував розслідування, що пролило світло на жахливу діяльність вагнерівців у Центральноафриканській республіці. Згідно з цього розслідування, з початку 2021 року російські солдати здійснили 27 посадових страт, 5 групових зґвалтувань і більше 25 незаконних затримань з подальшими тортурами місцевих. На відміну від більшості приватних воєнних компаній світу, російська ПВК – це не просто бізнес. Адже де б вони не з'являлися, вони являються гарантом інтересів однієї людини. Там, де знаходиться ЧВК російський, там присутствують і російський інтерес. І непосредственно розрішення на присутствие цих найомників в той чи іншій точці міра дає сам лично Верховний Головнокомандуючий Російської Федерації президент Владимир. Фінансує і звітує президенту за діяльність найбільшої російської ПВК «Вагнер» так званий особистий кухар Путіна Євгеній Пригожин. Людина, що до знайомства з царем всієї Московії займалася хот-догами. А сьогодні, з дозволу Володимира Путіна, вирішує долі мільйонів людей. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.